Я радий вітати усіх наших учасників та учасниць сьогоднішнього вебінару. Ще багато людей приєднуються. Мої колежанки допомагають мені паралельно вас приєднувати. Спасибі, що доєднались сьогодні і найближчих 90 хвилин вирішили провести з нами. Мене звуть Назарій Боярський, я буду модерувати сьогоднішній вебінар. І він називається «Тимчасово окуповані території України. Стан прав людини». Наступний слайд, будь ласка. Цей вебінар проводить громадська організація «Вектор прав людини» з України у партнерстві з громадською організацією «Світ толерантності» з Грузії та громадською організацією «Промолекс» з Молдови в межах проєкту «У пошуках солідарності» за підтримки Фундації будинків прав людини та фінансової підтримки Європейського Союзу. І ми дуже раді, що є можливість долучити декілька країн до нашого проєкту. Що відбувається в них в межах цього проєкту, я обов'язково розповім ще. І дякуємо всім партнерам за те, що робите цей проект можливим і підтримуєте його. А що ж відбувається? Наступний слайд, будь ласка. Власне, минулого року ми розпочали проект, який називався «У пошуках прав людини», і в межах нього ми провели низку заходів англійською мовою, українською мовою та грузинською мовою. Вони були направлені на те, щоб розповісти про те, як розвивались права людини в світі та на територіях України та Грузії, чим займаються правозахисники та правозахисниці, яка їх роль в утвердженні прав людини і демократії. Ми говорили про розвиток прав людини, про розвиток правозахисного та дисидентського рухів, про розвиток руху за рівність, і ці теми були покриті в межах України та Грузії. Цього року ми знайшли можливість і маємо приємність розширитись, і наступний слайд, будь ласка. І вже маємо ще одну країну-партнера, це Молдову, і в цих трьох країнах, в Україні, Грузії та Молдові, відбуваються паралельно вебінари на ту саму тематику, але з урахуванням контексту кожної країни. В нас вже пройшли вебінари про ситуацію з правами людини, відповідно, в Україні, в Грузії та в Молдові. У нас зараз відбувається вебінар, на якому ви присутні з приводу тимчасово окупованих територій в Україні, стану справ людини там. Такий же вебінар сьогодні вже відбувся в Молдові, і такий же вебінар відбувся в Грузії. І також у нас був вебінар про те, що таке солідарність і чому вона важлива для розвитку прав людини. Це наші близькі сусіди, насправді, Молдова, Грузія, але ми не завжди можемо розуміти їхню мову, якщо ви тільки не володієте. Тому чому також вам цікаво буде знати про ці вебінари, тому що їхні відеозаписи розміщені публічно, і також незабаром будуть виготовлені вже субтитри англійською мовою, і навіть якщо ви не взяли участь в цих вебінарах або в наступних не візьмете участь, то ви можете завжди переглянути відеозаписи з субтитрами англійською мовою. А також ви можете брати участь в вебінарах, які відбуваються відповідно в Грузії та Молдові. Там завжди є також синхронний переклад англійською мовою, так само, як сьогодні тут ми забезпечуємо синхронний переклад для наших іноземних колег та колежанок, які цікавляться ситуацією з правами людини в Україні. Наступний слайд, будь ласка. Як ми сьогодні працюємо? Ми попросимо вас обов'язково перейменувати себе на платформі Zoom. Для цього ви можете відкрити перелік учасників та учасниць, знайти себе, так як ви підписані наразі. Це можуть бути цифри, як тут в когось є, або ж де в більшості, дякуємо, прізвище, ім'я, і там буде функція перейменуватися. Будь ласка, обов'язково перейменуйтеся. Нам дуже важливо розуміти, хто з нами тут присутній, і також це нам допоможе вирішувати певні логістичні питання надалі. Ми також заохочуємо вас вітатися в чаті, представитись, хто ви звідки. Ми завжди дуже зацікавлені в тому, щоб знайомитися один з одним, і також ми в кінці ще вам запропонуємо спільний такий комунікаційний майданчик для того, щоб спілкуватися одне з одним. Протягом всього вебінару ми запрошуємо вас ставити запитання та коментувати, реагувати на те, що буде розповідати наша спікерка також у чаті. Я як модератор буду уважно відслідковувати ваші запитання та коментарі, і в кінці нашого заходу обов'язково їх озвучу, або якщо це будуть якісь такі уточнюючі запитання,
які буду розуміти, що важливо озвучити одразу, то тоді з дозволу Марії я вклинюсь і перепитаю в неї. І також ви вже знаєте, що ведеться відеозапис, але ми записуємо поле відповідно презентації спікерки моє. І якщо ви не будете вмикати мікрофон, то на відеозапис ви не повинні потрапити також. Наразі це вся технічна інформація, яку я хотів би представити, тому я прошу закрити презентацію і матиму за приємність наразі запросити вже до слова нашу спікерку. Пані Марія, можете вмикати презентацію. Наша спікерка сьогодні Марія Томак, вона є керівницею служби Кримської платформи у структурі представництва президента України в Криму. Ми знаємо її також як досвідчену журналістку, правозахисницю, яка співпрацювала з багатьма правозахисними організаціями і медіа. І я переконаний, що цей досвід журналістської роботи, правозахисної, тепер такої урядової, буде нам сьогодні цікавий для того, щоб розкрити тему. Марія, вам слово. Дякую, Назарію. Дякую, колеги, за запрошення. Дякую всім, хто приєднався сьогодні до вебінару. Я бачу, що більше 60 людей присутні. Мені дуже така приємна, така інтенсивна увага. Я зі слів колег так зрозуміла, що, власне, ця серія вебінарів, скажімо так, запрошує до участі представників також інших країн Східного партнерства. Я не знаю, чи є хтось тут все ж таки так попередньо в реєстрації хтось зголошувався. Якщо ця людина є, то звіться, будь ласка, просто це було б важливо для розуміння, тому що мені хотілося б взагалі говорити про ситуацію на тимчасово окупованих територіях в ширшому контексті. Мені здається, що це дуже корисно, власне, так, бачити ширший контекст, щонайменше країн Східного партнерства, так. Кажу так, бо, знаєте, це є термін пострадянські країни, хотілося б уже його уникати. І тому що є, звісно, спільні проблеми. Ми це колись свого часу аналізували також з однією з грузинських правозахисниць, знайшли багато спільного, тому було б важливо. Але загалом я бачу, що дуже широка географія присутніх тут. Є люди також із окупованих територій, так. Я думаю, що ми, продовжуючи те, що говорили організатори, мабуть, вам не варто вказувати своє ім'я, так, все ж таки, оскільки це відкритий захід, і тут варто подбати про безпеку, але, власне, висловлюю вам свою підтримку і дякую, що ви тут і приєднуєтесь, і знаходитесь принаймні в нашому, так би мовити, інформаційному просторі. Це дуже важливо. І також дякую тим дуже досвідченим колегам, правозахисникам, які приєдналися. Мені дуже це лестить. Я навряд чи скажу щось нове для вас, але сподіваємося, можливо, у нас буде якась також цікава дискусія. Я трошечки пару слів скажу більше про себе, щоб просто була зрозуміла, так би мовити, більшою мірою моя експертиза, тому що в тих питаннях, які попередньо ставили, були питання, які стосуються, власне, більш якоїсь такої суто юридичної складової, я би сказала. На ці питання я, на жаль, їх не зможу покрити, так, просто мені хотілося б все ж таки заакцентувати на тому, що мій бекграунд передусім там журналістсько-правозахисний, так, я працювала журналісткою тривалий час, потім я займалася тривалий час, власне, Марія, у вас вимкнувся мікрофон, будь ласка. Мене хтось зам'ютив, здається, так, перепрошую. Так, в січні цього року я перейшла на державну службу, і зараз я працюю в представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Моя сфера відповідальності пов'язана із Кримською платформою, але більшою мірою не з міжнародним, так би мовити, напрямком, а з якоюсь більшою мірою внутрішньою роботою. І відразу хочу сказати, тому що це тема цікава, цього року, попри всі ті речі, які відбуваються, власне, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України і величезна кількість нових викликів, які з'являються у зв'язку з цим. Кримська платформа відбудеться. Про формат, я думаю, що скаже окремо
президент України і або Міністерство закордонних справ України, але хочу всім також сказати, що ця робота триває і, можливо, не настільки інтенсивно, як нам хотілося, мені б хотілося, так, тому що я, власне, прийшла в цей орган за місяць до початку повномасштабного вторгнення і багато чого доводиться перекроювати. Але все ж таки робота триває, і хочу відразу сказати, що значна частина моєї сьогоднішньої розмови з вами буде присвячена саме ситуації в Криму. Так, я сподіваюся, це буде для вас цікаво. Можливо, тут є хтось із Криму. Також було б цікаво знати. Будь ласка, озивайтеся в чаті, і можна якось, можливо, предметніше також цю розмову побудувати і продовжувати. Отже, у мене є там близько години, трохи менше. Я спершу хочу поговорити загалом про таку загальну рамку щодо порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях. Знову ж таки, якщо говорити про якісь деталі, так, то мені здається, що більш ніж достатньо інформації є загалом в інформаційному просторі, в звітах неурядових правозахисних організацій, навіть в резолюціях, так, от тих організацій, на адресу яких зараз дуже багато критики лунає, маю на увазі там Рада Європи, ООН, але якщо подивитися резолюції Генасамблеї ООН щодо ситуації з правами людини в Криму або щодо мілітаризації, звіт Генсека ООН, ось нещодавно вийшов звіт Генсека Ради Європи, то насправді, то ви можете отримати достатньо чітку картину того, що, наприклад, відбувається в Криму. З територіями тимчасово окупованими Донецької і Луганської областей трохи складніше, так, тому що, мені здається, більшою мірою через неготовність міжнародної спільноти говорити про режим окупації в ОРДЛО, так, і що ця територія є тимчасово окупованою. Через це, власне, є проблеми з тим, аби ситуація адекватно відображалася в якихось міжнародних, в тому числі, документах, на мій погляд. Але разом з тим, оскільки мені доводиться доволі багато зараз працювати теж з міжнародними колегами, з міжнародною спільнотою, я бачу, що ситуація на так званих новоокупованих територіях, так званих, тому що ми всі розуміємо, що це не є, з точки зору України, принаймні, ми не визнали ті новозахоплені, скажімо так, нещодавно захоплені Росією території окупованими. Так, мені здається, можна про це дискутувати, знову ж таки, якщо хтось із вас відстежує спеціально якісь реакцію міжнародної спільноти, мені здається, що є низка матеріалів, низка звітів, які були останнім часом оприлюднені, які дають доволі вичерпну картину щодо того, що відбувається вже на новоокупованих територіях. І пізніше, власне, в мене є там список такий рекомендованої умовно джерел літератури для вас, оскільки багато хто тут є. Я перепрошую, з академічної спільноти, і можна буде, власне, я там озвучу якісь зі свого боку, те, що мені видається важливим. Так, і я бачу тут багатьох представників академічної спільноти, і я також далі про це скажу, можливо, в рекомендаціях, але я хочу сказати, що мені здається, що цей, так би мовити, там кластер, да, або це ком'юніті, ця спільнота академічна, її роль складно переоцінити, тому що мені здається, що, власне, є проблеми з розумінням з боку західних, скажімо так, в лапках, так, північноамериканських і ЄС університетів, академічних спільнот, і це абсолютно прямо впливає потім на політику Заходу. І я думаю, що зараз ні в кого з нас немає сумнівів, хоча в мене колись, я пригадую, була така дискусія з одним із колег з неурядового сектору щодо того, от в контексті звільнення Криму, чи взагалі потрібно нам враховувати там думку або позицію міжнародної спільноти чи ні. Я вважаю і тоді, і зараз, що потрібно, і те, як ми зараз всі уповаємо на Хаймарси, я в тому числі, так, в контексті в тому числі деокупації Криму, свідчить про те, що я не вірю в те, що Україна може звільнити Крим, деокупувати Крим без підтримки міжнародної спільноти. Так, це можна така теж від мене, можливо, декому здасться провокативна так теза, тому що Кримом, власне, мені доводиться займатися в державному органі, але ми можемо також про це дискутувати потім, і я вас до цього запрошую.
Так, ну мені хочеться говорити спершу про якісь початкові параметри, ну рамки для того, про що ми говоримо. Я знову ж таки, я розумію, що оскільки це зараз аудиторія переважно українська, то вам цього не потрібно пояснювати, особливо людям, які, наприклад, походять там з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей або з Криму. Але можу сказати, що я навіть бачу це на рівні словесному. Дуже часто говорять, що вторгнення Російської Федерації в Україну відбулося 24 лютого поточного року. І мені здається, дуже важливо, і це важливо саме в контексті роботи по Криму, в тому числі, хоча і щодо окупованих територій на Сході, також говорити про те, що все ж таки вторгнення відбулося в лютому 2014 року в Україну, почалося з Криму, продовжилося в ОРДЛО. Так, і якщо раніше щоразу доводилося говорити, що Крим і ОРДЛО – це дуже пов'язані, скажімо так, речі. Так, я думаю, що зараз це вже ні в кого сумнівів не викликає, і ось ця мапа зараз оперативна тих територій, які наразі перебувають під окупацією, це доводить. І я хотіла ось першу частину власне нашої розмови побудувати на своєму баченні того, що є спільного і що є відмінного у цих умовно 3 категоріях тимчасово окупованих територій, в тому числі з точки зору прав людини, або передусім з точки зору прав людини. Так, йдеться про Автономну Республіку Крим та місто Севастополь, не забуваємо про Севастополь також, окремі райони Донецької та Луганської областей і новоокуповані території у новоокуповані, це в лапках, так, знову ж таки посилаючись на невизначення цього статусу в законодавстві в південній та південно-східній частинах України. Те, що я казала вище, важливо також контекст інших країн Східного партнерства. Якщо є людина все ж таки або з'явиться, то буду вдячна, якщо включиться в дискусію він або вона. І я думаю, що теж дуже важливо розуміти, і це ми чітко бачимо на прикладі Криму, я про це буду далі говорити, що скажімо так, ми можемо говорити про те, що ситуація після початку повномасштабного вторгнення змінилася, в тому числі і на окупованих територіях. Так? Криму це абсолютно стосується. Я думаю, що Донецької, Луганської областей також, хоча зараз це я не моніторю настільки там ситуацію детально, але щонайменше, я думаю, що історія із цією мобілізацією, яка там відбувається, так, це дуже показовий чинник і показовий приклад цього. Власне, про щодо спільного, так, і тут я думаю, що можливо, там ми можемо знову ж таки про це дискутувати. Це перше, і це важливо з точки зору політичної, це теза важлива з точки зору політичної, але це теза важлива передусім з точки зору прав людини, мені здається. Так, це те, що ці території, про які ми говорили вище, вони окуповані Російською Федерацією, або були окуповані, так, як у випадку, наприклад, з Північною Україною, територією Київщини і Чернігівщини. Ну і це, безумовно, важливо з точки зору того, хто є, власне, порушником. Так? Тобто, кому атрибувати, умовно кажучи, там ці порушення прав людини. І мені здається, і я про це далі скажу, моя суб'єктивна думка, спостереження за цими процесами багатьох років, що Україна, ну, власне, по-перше, визначення, скажімо так, хто здійснює контроль, так, ефективний над територією, є надзвичайно важливим не тільки з точки зору називання, так, хоча це також дуже важливо в медіа, там, в публічній сфері, а і з точки зору, звісно, там, судових інстанцій, судових механізмів. І мені здається, що Україна в цьому сенсі використовує зараз всі доступні їй можливості. Ну, я так кажу не тому, що я зараз представляю державний орган, а тому що мені здавалось так і раніше, і ми потім поговоримо про те, які саме механізми Україна використовує. Знову ж таки, можна тут дискутувати, можливо, вам здається, що не все ми використовуємо, що можна було. А друга важлива риса спільна
Це, скажімо так, методологія, так, методичка, те, що можна сказати. Методика дії Російської Федерації на всіх цих територіях майже аналогічна. Так? Майже всюди це починається, ну не майже всюди, а всюди, в принципі, це починається з захоплення якихось там інституцій, стратегічних об'єктів військових, так? І далі відбувається нейтралізація незгодних. Зараз ми подивимося на якихось прикладах, і далі вже перехід до якихось там системних, те, що називається, порушень прав людини, і окупація території або спроба анексії, так, як у випадку з Кримом, то те, що ми не побачили на Донбасі, і те, що ми можемо побачити найближчим часом на прикладі Херсонщини. Наприклад, Крим. Так, давайте згадаємо Крим. Спершу з'явилися там маленькі зелені чоловічки, які там почали захоплювати важливі об'єкти. І далі почалась історія із захопленням в заручники. Потім уже деякі заручники перетворилися там на людей, які офіційно затримані, так, були і проходили через всі ці там судові процеси, як, наприклад, Олег Сенцов, так, і його група. Так, ну і далі, вже переходячи до якихось системних речей, це там нав'язування російського громадянства, там далі порушення майнових прав і так далі, і так далі. Так, з Донбасом або Донецькою, Луганською областями це була там спершу група Гіркіна, там, всі пам'ятаємо про це. Потім почалася ця пандемія, можна сказати, в лапках, так, із захопленням заручників. Далі там встановлення з часом квазіправової системи і, власне, на якомусь системному рівні вже порушення прав людини. Новоокуповані території – це була спершу атака з боку Криму, і зараз ми бачимо, що, власне, сотні заручників утримуються на території Херсонської області, зокрема. І бачимо, що більш-менш співпадають категорії тих людей, які підпадають під такі переслідування. Ну, це знову ж таки з моєї точки зору, з точки зору спостереження за саме цією темою, можливо, більш детальним, ніж за іншими темами. І роботи з нею, це ми бачимо, що потрапляють під таке переслідування передусім люди, які є проукраїнськими або сприймаються як проукраїнські, або проєвропейські, скажімо так. Це і представники зараз на новоокупованих територіях правоохоронних органів, ветерани, якісь активісти, які займалися саме такими проукраїнськими якимись темами або там акціями. А з іншого боку, потрапляють під переслідування ті, кого можна назвати продемократичними, так, тобто люди, які журналісти, приміром, так, або активісти якихось антикорупційних організацій, тобто всі ті, хто забезпечує здорове функціонування суспільства, так, як з точки зору демократичної, так. І мені здається, що це дуже важливий момент. Ми про це постійно говоримо на якихось міжнародних також майданчиках, що йдеться не тільки про тих людей, які там обирають, умовно кажучи, Україну, так, йдеться про тих людей, які існують в цій системі демократичні, та, і не хочуть в якусь потрапляти під якусь іншу. І, власне, вони переслідуються, так. І, власне кажучи, мені здається важливо, що принаймні зараз цей факт наявності цього плейбук, те, що називається, так, або сценарію, або методички, також відзначають на міжнародному рівні. Я буду часто до цього апелювати, вибачте, бо моя робота постійно з цим пов'язана, і бо дуже часто хочеться, знаєте, сказати, а ми ж казали. Ну от, власне, добре, що є визнання того, що принаймні на новоокупованих територіях використовуються ті самі інструменти, які свого часу в 2014 році використовувалися. І якщо подивитись на Херсонщину, мені здається, що це такий мікс того, що використовувалось на Донбасі, і на територіях Донецької і Луганської областей, так, тобто з одного боку зараз вони хочуть спробувати провести референдум, так, і по суті спробувати анексувати цю територію, проковтнути, і з іншого боку, звісно, сам факт потужних бойових дій – це те, що і використання також невибіркових обстрілів, які ми бачимо на території Південної України, це також те, що поєднує, скажімо так, робить спільне ОРДЛО і ситуацію на Херсонщині. Мені здається, те, що є спільне і
Про що ми говоримо, це те, що в усіх цих випадках ми стикаємося з масовими порушеннями прав людини та насильством. І це є, от що мені здається, дуже важливо. Тобто, це не є щось таке супутнє, це те, що використовується як метод фактично ведення війни, як інструмент ведення війни. І якщо ви подивитесь на якісь такі деталі, так які притаманні всім цим тимчасово окупованих територіям, це, наприклад, наявність чорних списків. От я пам'ятаю, як, наприклад, після звільнення Слов'янська в 2014 році в штаб-квартирі Гіркіна, яка перебувала, якщо я не помиляюся, в приміщенні СБУ в Слов'янську, там знайшли чорний список, так, з людьми, які, власне, всі там чи майже всі були на підвалі, так би мовити, та і яких, власне, утримували в якості заручників. І зараз ми те саме бачимо. Про це знову ж таки навіть були заяви на міжнародному рівні, так, про існування цих чорних списків, що у росіян вони вже готові на випадок там заходу на територію і отримання контролю над нею. Це такий дуже, мені здається, прикметна річ в контексті цих поширених практик. Далі використання живих щитів. Знаю, що колеги навіть з правозахисних організацій робили там подання відповідні до Міжнародного кримінального суду щодо використання живих щитів, зокрема в Криму, до речі. Ми більше чули про Донбас, але зокрема в Криму. І це є, звісно, дуже теж таким прикметним важливою історією. Ну і в випадку з Донецькою, з ОРДЛО, скажімо так, та і з новоокупованими територіями, це використання невибіркових обстрілів як інструменту, ну, такого собі терору, можна сказати, так. І ви знаєте, що зараз Україна вимагає, ну не вимагає, а просить Сполучені Штати визнати Росію державою-спонсором тероризму. Ну, якраз от це все ну, аргументи для такого визнання. Це, от, зокрема, використання невибіркових обстрілів, які є такою спільною рисою. Так, ну в контексті використання порушень прав людини як інструменту ведення війни, я от хочу згадати зокрема про заручників. Було питання про якісь деталі, так, щодо поточної ситуації. Я про це, я думаю, далі скажу, але звісно, заручники є одним аспектом такого використання. Це з одного боку і залякування. Так, ми розуміємо, що це справді залякує місцеве населення, коли там за людьми приїжджають і приходять до них о 4 ранку, так, і забирають їх. Далі це, звісно, розмінна така монета, або, скажімо так, інструмент шантажу, тиску на Україну. Я думаю, що ми це бачимо чітко, абсолютно. І в Криму ми це бачили, і бачимо зараз, і ми бачимо це в ОРДЛО, і ми бачимо це також на новоокупованих територіях. Можливо, це навіть найприкметніша риса, яка, от, власне, стосується, в принципі, новоокупованих територій, це, і тих, які раніше були окуповані, це, власне, використання от заручників як такого політичного тиску. І фактично, ну, чим, наприклад, складно говорити про ситуацію з правами людини на окупованих територіях, це те, що, в принципі, якщо ви візьмете там Європейську конвенцію, то ви побачите, що, ну, по суті, там, мабуть, жодного права немає, яке не порушується. Так? І знову ж таки, ці звіти, всі міжнародні документи, про які я говорила вище, свідчать про те, що навіть вони свідчать про те, що навіть якщо ми ними не задоволені, якими є масштаби порушення прав людини, і що, по суті, всі фундаментальні права порушується на цих територіях. Ну, так само, якщо взяти Римський статут, так, і говорити про воєнні злочини, ми побачимо, що порушується величезна кількість, ну, власне, значна кількість положень і Римського статуту. Ну, і ще окремо, про що мені хотілося б сказати, це в контексті спільних рис, ну, тобто це, можливо, не, тобто ні, ну, це стосується і прав людини, звісно, це персоналії, так, і це швидше стосується прав людини в сенсі там притягнення до відповідальності винних, це, звісно, є там група
людей, яких ми бачимо і в ОРДЛО бачили, і в Криму бачили, спочатку в Криму, потім в ОРДЛО. Щоправда, на новоокупованих територіях цих самих людей ми не бачимо, але ми бачимо, приміром, що, звісно, окупація Херсонської частини Запорізької областей здійснюється з Криму, в тому числі на рівні кадровому. І я про це далі скажу окремо. Щодо того, що ми бачимо відмінне, це режим, тобто режим – це окупація, звісно, але саме режим контролю або режим цієї окупації з боку Російської Федерації інший. І знову ж таки, мені здається, різний точніше, і знову ж таки, мені здається, що тема саме незаконно утримуваних осіб, вона є в цьому сенсі маркером абсолютно, так, тому що ми розуміємо, що Крим окупований, Росія здійснила спробу анексії і, власне, поширює незаконно своє законодавство на територію Криму, і це зумовлює, скажімо так, і умови утримування незаконно утримуваних осіб в Криму, і, скажімо так, те, що їх дуже легко можуть переміщувати на територію Російської Федерації, приміром, так, і те, яким чином відбуваються там судові процеси над ними, так, тому що вони відбуваються і в ОРДЛО, наприклад, так, ці квазісудові, як ми кажемо, процеси, але там зовсім інша історія, так, і навіть з точки зору того, як відбувається звільнення цих осіб, так, ну от мені принаймні невідомо про жоден випадок звільнення заручників, які перебувають де-факто заручників, там політичних в'язнів їх ще називають. Ну це дефініції, про них можна окремо сперечатись, і цих суперечок було дуже багато, але менше з тим. Особи, які утримуються в Криму або на території Російської Федерації, кримчани, жодного не було звільнено перед винесенням вироку. Тобто це є таким must-have, да, якщо можна так сказати. У випадку з Донбасом і у випадку з тим, що ми бачимо зараз на новоокупованих територіях, все ж таки це більш такий, ну, тобто це більш процес, який ми уявляємо собі пов'язаний із саме наявністю такого гарячої фази збройного конфлікту, там, міжнародного, так, коли взаємні звільнення відбуваються значно простіше з точки зору там якихось процедур в лапках, так, тобто ми розуміємо, що це все в позаправових рамках відбувається, але все ж таки. І, ну, власне, з цієї різниці контролю, ну, дуже багато речей, режиму контролю, дуже багато речей випливає, в тому числі, звісно, якісь можливості взагалі. Я не скажу можливості захистити права, але можливості намагатися захистити права, так, тому що все ж таки захист прав залишається дуже проблемним, м'яко кажучи, так, але у випадку з Кримом мені здається, що принаймні, ну, об'єктивно, так, в Криму ще є навіть в поточних умовах адвокати, хоча їх залякують, там затримують, арештовують, які можуть працювати з якимись такими справами політично мотивованими, так, там все ж таки є, наприклад, Кримська солідарність, так, яка, ну, в такому правозахисному суто ключі намагається там приходити на судові засідання, моніторити їх, там висвітлювати і таке інше. Ну, цього всього в ОРДЛО, наприклад, немає. Ну, про новоокуповані території взагалі нема чого говорити поки що. І, тобто, все ж таки в Криму, можна сказати, можливостей для такого захисту, ну, тобто це ілюзія, мені здається, але все ж таки, принаймні зовні більше, принаймні, там, не знаю, родичі можуть колись в якійсь перспективі зустрітися там зі своєю рідною людиною, яка була затримана. Знову ж таки, адвокат може відвідувати і позірно можна апелювати до якихось там окупаційних судових інстанцій, тобто, ну, це все технічно, виглядає все ж таки інакше, принаймні, ніж в ОРДЛО, так, де ми розуміємо, що в ОРДЛО, ну, принаймні мені невідомо про жодні там випадки доступу якихось незалежних адвокатів, і, ну, тобто, про це навіть нема чого говорити. Ну, і жодні, окрім
якихось там твіттер-активностей, так, людей, які в Твіттері просто щось публікували, і за це, зрештою, також опинялись на підвалі. Ні про які там ініціативи, там і взагалі про якусь свободу там вираження поглядів ми не говоримо в принципі. І навіть з точки зору розуміння того, скільки людей взагалі затримано, можливості відстежити, де вони утримуються. Але знову ж таки, ця ситуація була більшою мірою притаманна, мені здається, до 24 лютого. Зараз в Крим повертаються, можна сказати, 2014 рік, тобто відголоски від повномасштабного вторгнення доходять до Криму. Я про це далі трошечки пізніше скажу, коли буду говорити про ситуацію в Криму. Те, що відрізняє, звісно, це інтенсивність бойових дій та характер воєнних злочинів. Тобто для Криму, в моєму суб'єктивному, з моєї суб'єктивної точки зору, найбільший, там, умовно кажучи, це дуже, мабуть, неправильно з точки зору юридичної, але я собі дозволю сказати, що злочин, це воєнний злочин, це колонізація, так? Це дуже складний процес, який з одного боку, і він в себе включає дуже різні порушення прав людини. І, власне, він включає в себе, зокрема, ось ці політичні переслідування, там, дискримінацію та тиск на кримських татар, передусім, так, на політичних українців, будемо так говорити, і для того, аби примусити їх залишити окуповану територію, так, і, власне, з іншого боку, процес переселення або і створення ініціатив окремо для переселення до Криму громадян Російської Федерації, аби в подальшому, з політичної вже точки зору, так ускладнити для України процес деокупації Криму та реінтеграції цієї території. Так, водночас, в ОРДЛО, наприклад, так, і зараз на новоокупованих територіях, тобто, якщо ми говоримо про в принципі присутні такі активні бойові дії, це змінює ландшафт, скажімо так, змінює там характер ключовий воєнних злочинів, безумовно, це і невибіркові обстріли. Для Донбасу, до речі, мені здається, для ОРДЛО, так, це 14-15 рік, коли була також ця тактика терору постійно присутня. От згадайте, наприклад, ці обстріли Маріуполя, які були в 15-му, якщо я не помиляюсь, році, вони мені, в принципі, дуже нагадують цю тактику, яку зараз Росія, в принципі, по всій території України застосовує, вдаючись до невибіркових обстрілів. І, власне, жорстоке поводження з військовополоненими – це також окрема тема, але те, що притаманно територіям, на яких відбуваються бойові дії. І те, що мені здається, ноу-хау в такому негативному сенсі, те, до чого зараз доволі багато уваги на рівні міжнародної спільноти, це використання голоду або загрози голоду, як теж такої тактики ведення війни. Це стосується новоокупованих територій. Ми розуміємо всі, що для міжнародної спільноти ця тема важлива, тому що є загроза відголосків, так, війни, яка відбувається в агресії російської для там країн Середнього Сходу, для країн Африки з точки зору постачання хлібу, там постачання зерна, там йдеться не тільки про пшеницю, а цілу низку там злакових культур. І те, що і це цим країнам загрожує, але для нас це також важливо, тому що наскільки мені відомо, Офіс Генпрокурора розслідує кілька проваджень з цього приводу. Одне з цих проваджень, власне, говорить про за фактом порушення правил ведення війни, пов'язаних із загрозою виникнення голоду, так, тому що ми розуміємо, що Росія вивозить збіжжя, окупаційні сили вивозять збіжжя і через Крим, тут є також драматична роль Криму, про яку також можна говорити, відправляє, власне, на кораблях там уже як російське зерно, так, в інші країни, переважно там Туреччина, на превеликий жаль, і Сирія фігурує. Але, власне, от використання голоду – це дещо, таке ноу-хау, можна сказати, і це є дуже потужний, звісно, інструмент. І сам факт того, звісно, що ми знаємо, що для Маріуполя це була притаманно в таку найбільш драматичний період обстрілів міста і взагалі боїв за місто. Це, власне, те, що там багато людей просто опинилися на межі смерті через просто голод. І тому, так, безумовно, це не випадково.
і мені здається, можна говорити про власне використання голоду як інструменту. Так, ну це от власне те, що стосується спільних відмінних рис. Знову ж таки, буду рада почути якісь ваші думки з цього приводу, якісь, можливо, додаткові речі, які ви бачите, або те, що вам здається не так, або потребує якихось коментарів або корекцій. Я хочу зараз проговорити більше про Крим, тому що ситуація там дуже цікава, драматична, і вона змінилась великою мірою, мені здається, так, після 24 лютого. Хоча Крим перебуває в тилу з точки зору там наступу російської армії, але все ж таки повномасштабне вторгнення там великою мірою позначається. І хочу сказати про це ще також з цієї точки зору, що в принципі ми станом на зараз, представництво наше, це єдиний орган державний, який уважно так стежить за ситуацією в Криму. Ми насправді намагаємося, бо зараз у нас в команді працює кілька людей, які мають такий активістський, там правозахисний, журналістський бекграунд або досвід, і ми намагаємося його також використовувати для того, щоб взагалі отримувати інформацію про те, що відбувається в Криму. Це не просто, хочу сказати, так, тобто це було непросто до 24 лютого, і зараз це ще складніше. Через те, що, по-перше, ми зі свого боку, ну, я, зокрема, намагаюся мінімізувати якісь контакти навіть через такі більш-менш, здавалось би, безпечні месенджери, розуміючи, що це, ну, тобто ми ставимо людей під загрозу, ініціюючи будь-яке спілкування. І ми знаємо, що вже є в Криму справи, принаймні поки що тільки адміністративні, поки що пов'язані із просто використанням, ну, скажімо так, поширення певної інформації про ситуацію на материковій Україні в месенджер. Тобто це, власне, може призвести також до притягнення до відповідальності, але навіть якщо ця відповідальність адміністративна, ми розуміємо, що всі ці люди дуже уважно потім моніторяться, вони на радарах там спецслужб, яких в Криму, зрозуміла річ, більш ніж вистачає. І, власне, тому з нашого боку ми намагаємося мінімізувати таку комунікацію, яка може бути загрозою. А з іншого боку, самі люди бояться комунікувати, так, тобто вони намагаються також звести до мінімуму цю комунікацію. Ну і третій є момент – це те, що деякі проактивні наші громадяни, на превеликий жаль, виїжджають із Криму. І тут є кілька причин, вони також пов'язані дуже часто з тим, що люди просто не відчувають безпеку, точніше, вони відчувають небезпеку. Ця небезпека може, там, джерелом цієї небезпеки можуть бути як правоохоронні органи, які за цими людьми стежать відкрито, ну я маю на увазі, там викликають на якісь розмови то в прокуратуру, то в ФСБ, то телефонують на роботу, тобто такий психологічний тиск, або якісь невстановлені особи в лапках. Так, от була історія, коли одному з наших громадян, який, в принципі, він не брав участь активно в якихось таких акціях проактивних, так, але про його проукраїнську позицію було відомо. Так, і от на нього почався тиск психологічний, там якісь розмальовування парканів, там якісь погрози і так далі. І він виїхав зі своєю родиною. Тут, звичайно, ці люди їдуть, якщо ви запитаєте, куди вони їдуть, вони користуються, скажімо так, тими можливостями, які зараз громадянам України надають наші партнери, там, зокрема, ЄС і країни Північної Америки, і просто виїжджають в якості біженців вже в ці країни. Але, звісно, для нас це погана новина, так би мовити, так, тому що чим більше є відтік цих людей з Криму, тим складніше для нас буде повернення контролю на цією територією і деокупація Криму. І якщо ми говоримо про якісь ключові тенденції, вони, в принципі, є на цій картинці, вони перелічені, так, це передусім, це Крим використовується як плацдарм для наступу Російської Федерації на материкову частину України. Тут ми кажемо про те, що це не є чимось новим для нас абсолютно, так, і ви знаєте, дуже цікаво, тому що я нещодавно переглядала дискусійні панелі, які відбувалися під час Кримської платформи минулого року, і це дуже з одного боку цікаво, з іншого боку повчально, можна сказати, це дивити, тому що
там дуже багато звучало застережень, знаєте, тобто це зараз звучить як якесь такі касандрівські буквально пророцтва, так, коли, от, наприклад, пан Резніков ще в статусі віце-прем'єра і міністра з реінтеграції говорив про мілітаризацію Криму і про те, що є реальна військова загроза з боку Криму, так, щодо наступу на материкову частину. Ну, не тільки він про це говорив, багато хто про це говорив. Ну і зараз ми бачимо, як це все реалізовується. І, звісно, якщо говорити про якісь прямі загрози для там, цивільного населення, скажімо так, або для прав людини в Криму, то його начебто і немає, так, прямого. Але насправді ми розуміємо, що навіть з точки зору мілітаризації там, освітнього простору, інформаційного простору, це все позначається на півострові. І можу сказати, між іншим, до теми про виїзд наших громадян із Криму, що деякі просто пояснюються тим, ну, токсичністю, зокрема для своїх дітей, так, якщо до 24 лютого вони ще могли якось виживати в цьому токсичному інформаційному середовищі, дуже мілітаризованому, то зараз це без шансів, тому що, ну, дітям в школах також промивають мізки ось цими презентаціями про те, що України не існує, українців не існує і таке інше. Тобто, ну, дуже складно їх від цього захистити, безумовно. Далі важлива роль Криму негативна в забезпеченні окупації Херсонської області, і я про це вже говорила. Так, тобто це на рівні адміністративному, на рівні кадровому, на рівні там, скажімо так, бюджетному, так, тобто певні бюджетні ресурси, які виділяються на Крим, окупований з російського бюджету, вони потім переспрямовуються на Херсонщину. З точки зору забезпечення інформаційної окупації Херсонщини, то також Крим дуже важливий, фактично з нього здійснюється ця окупація. І я думаю, що в контексті, знову ж таки, позиції України щодо того, щодо, ну, запиту нашого і нашого власного визнання дій Російської Федерації щодо України як геноциду, мені здається, дуже важливо якраз звернути увагу на цю гуманітарну сферу. І тут також є ось така от, скажімо так, вимушена роль Криму в цьому, тому що вчителі, так, можливо, ви знаєте про це, яких спершу хотіли херсонських вчителів перевчати в Криму, вони відмовлялись від цього, і відповідно зараз от йдеться про те, що з Криму вчителі відправляють на Херсонщину для того, щоб вони влаштовували, значить, якісь ці брейнвошинг сесії для тамтешніх вчителів. І це також дуже важлива історія. Між іншим, коли йдеться про окупацію, про мілітаризацію, то дуже важливо згадати про те, що в Криму, звісно, мобілізації немає, так, але там є примусовий призов, який, як ви знаєте, так, від початку окупації проводиться. І, власне кажучи, ми намагаємося збирати інформацію про наших громадян, ну і не тільки, або принаймні його розуміти, тому що дуже складно дізнатися, хто наш громадянин, хто не наш громадянин. От, але ми намагаємося збирати інформацію. От зараз у нас інформація є про близько там 110 орієнтовно, так, осіб, які були поховані в Криму, саме кримчан. Тому що ми не впевнені щодо їхнього громадянства, але ми знаємо, що принаймні 113, та остання в мене інформація, 60 з них, ймовірно, є громадянами України, тобто половина. Так? І це більшість із загиблих, це від 19 до 22 років. Відтак ми припускаємо, що принаймні частина з них – це призовники. Ми знаємо про те, що серед загиблих точно є, ми знаємо, хто точно є був призовниками. Це, зокрема, декілька із тих осіб, які загинули на кораблі «Москва». Ви пригадуєте цю історію, так? Тобто, от, принаймні, от Леонід Савін такий був молодий хлопець, який, власне, був громадянином України. Ми отримали підтвердження про це.
Так, але не тільки йдеться про призовників. Мені здається, дуже характерною історією. Ми її відстежували, чесно кажучи, так от в режимі реального часу, і ми паралельно отримували також підтвердження із наших джерел в Криму про те, що в певний момент в кримській лікарні спустили, значить, таке розпорядження про те, що буде відправлено десант в лапках, так, лікарів в молоді республіки, в лапках, знову ж таки, так, в так звані ДНР і ЛНР, і вони шукають, власне, от Кримський окупаційний МОЗ, скажімо так, шукає добровольців, волонтерів, хто погодився поїхати, так. Ну, це відразу було зрозуміло, звичайно, що добровольців буде небагато, але все ж таки вони якимось чином цих людей знайшли. Ми от не знаємо, чесно кажучи. Я дуже сумніваюся, що це добровільно було. Ми розуміємо, що навряд чи хтось дуже б рвався на передову. От, але все ж таки такий десант умовно було відправлено, і власне це було навіть висвітлено в медіа, окупаційних медіа кримських. І для нас це також, ну тобто, це взагалі такий важливий маркер того, що ми називаємо умовно прихована мобілізація. Так, тобто якоїсь офіційної мобілізації, звісно, немає, але ми кажемо про те, що є прихована мобілізація, яка по суті зашита в те, що окупаційна влада оголосила там певний рівень терористичної загрози, начебто в Криму, і вони під цю, так би мовити, під цим приводом здійснюють де-факто заходи мобілізаційні. Так, йдеться не про там масову мобілізацію населення, але деякі мобілізаційні заходи вони все ж таки проводять. І далі я б хотіла детальніше зупинитися, тобто я вже про зерно частково сказала, я вже не буду на цьому зупинятись, але далі хочу зупинитися на темі, я думаю, що в мене не так багато часу лишилося, яка стосується використання Криму як те, що ми називаємо як хабу для незаконного переміщення громадян України. Ми присвятили цій темі також окремий аналітичний документ, і, чесно кажучи, ну, я вже не кажу, тобто, звісно, що тут треба працювати, і така робота триває, є відповідні робочі групи на рівні уряду, і мої колеги в них беруть участь, але взагалі навіть зрозуміти ситуацію з цим незаконним переміщенням дуже складно. Тому що, знову ж таки, через відсутність доступу до території, через відсутність доступу до постраждалих, через те, що люди, які, наприклад, переміщаються потім з Криму на територію Російської Федерації, депортуються, те, що можна назвати, так, вони ізолюються штучно, так, їм рекомендують не спілкуватися взагалі з зовнішнім світом, і це дуже ускладнює нашу роботу з точки зору навіть ідентифікації, взагалі, що там відбувається, хто кого куди переміщує, з якою метою і таке інше. От я зараз просто скажу, можливо, детальніше по цій темі, і почну з того, що ми бачимо, що Росія використовує Крим для утримування там заручників з Херсонщини, передусім. Так? Ми отримали буквально інформацію також, це з наших джерел у місцях тимчасового утримування, про те, що буквально заручники з Херсонщини, вони утримуються в окремому крилі там або в окремо виділених місцях, зокрема в СІЗО номер 1 в місті Сімферополь. Інші в'язні кажуть, що до них застосовуються тортури, і це буквально чутно, так? Власне, от таких історій, чесно кажучи, не було з 2014 року. Так, все ж таки, після того, як Росія встановила контроль над Кримом, вони намагалися, ну, тобто, скажімо так, порушення в Криму прав людини були, ну, на мій погляд, так, більшими або інтенсивнішими, ніж на території Російської Федерації, але Росія все ж таки намагалася це якось вписати в загальний контекст, так, навіть на рівні поширення, хоча й незаконного, так, всупереч міжнародного гуманітарного права свого законодавства на території півострова. Але зараз ми бачимо, що, власне, такий Крим використовується як такий backyard з точки зору воєнних дій, і в тому числі для переміщення туди заручників. Якщо ви
ви мене запитаєте, скільки їх, я скажу, що я просто навіть приблизно не можу сказати. У нас є тільки інформація від, скажімо так, від орієнтовна інформація по Херсонщині, є інформація від прокуратури Херсонської області, яка документує випадки незаконних затримань, але є інформація з поля про те, що близько 600 осіб одночасно, ну це інформація була станом на місяць, утримувалися незаконно, так, на території Херсонської області, орієнтовно, так, але ми розуміємо, наскільки ця цифра динамічна, що одних звільняють, інших захоплюють, тим більше зараз під час такої активної фази, але я думаю, що ця цифра орієнтовно відповідає дійсності. Але що цікаво, що декого з них, от як вважають деякі колеги з неурядового сектора, тих, хто особливо активний або хто сприймається окупантами як особливо небезпечний, тих, власне, переміщують до Криму. І знову ж таки, повторюся, що до них застосовують тортури і утримують там, ну, принаймні певний час. Цікаво також те, що до Криму потрапляють деякі військовополонені, тобто українські військові, які захоплені російською стороною. Знову ж таки, тут логіка не є цілком очевидною, але наскільки ми розуміємо для себе, часом це пов'язано з суто логістичними якимись міркуваннями. Наприклад, коли військовослужбовцю, військовополоненому потрібно надати медичну допомогу, оскільки ми всі розуміємо, що захоплені військовополонені сприймаються як такий, можна сказати, обмінний фонд, це неправильно говорити, але де-факто так є, і тому важливо зберегти їм життя, і, наприклад, на території там Ордло, там, де ця людина була захоплена в полон, це неможливо, тому це принаймні однієї зі справ стосується. Цю людину перевезли до Криму, де він лікувався і утримувався в Севастополі. І, на превеликий жаль, не всі люди виживають. Я думаю, що це відома історія, але я хочу про неї згадати. Дениса Миронова, який був учасником самооборони в Херсоні, потім перейшов на суто волонтерство, коли самооборона змушена була вже припинити своє функціонування. І в цій якості він вже був викрадений, і до нього застосовувалися побої, і потім він був перевезений до Криму. Вже в Севастополі він, на жаль, помер від отриманих травм, тобто йому не змогли навіть надати медичну допомогу. Я думаю, що ми про такі історії, звісно, будемо чути більше і тим більше, якщо нам вдасться найближчим часом деокупувати, вибачте, Херсонську область, на що ми всі, звісно, чекаємо і сподіваємося. І окремо, мені здається, що найбільш складна в цій історії – це група людей, найбільш значна. Це переміщені особи, які переміщуються, власне, наприклад, із Маріуполя, із новоокупованих територій, в тому числі із Херсона, які або евакуювалися з Маріуполя примусово, або евакуювалися, скажімо так, примусово, але, тобто вони власними силами евакуювалися, наприклад, через Крим, але просто тому, що на територію підконтрольну Україні вони виїхати не змогли через обстріли, так, або через штучно створені перешкоди з боку окупаційних сил. І знову ж таки, оцінити кількість дуже складно, немає жодних надійних джерел, в тому числі ми розуміємо, що міжнародні організації таку інформацію надати не можуть. Те, що ми можемо, на що ми посилатись можемо, це хіба що інформація окупаційних органів, окупаційних адміністрацій, які говорили про 150, станом на травень, це було 150 тисяч громадян України, які, вони називають їх біженцями, ми розуміємо, що вони не біженці, але вони незаконно переміщені, примусово переміщені з новоокупованих територій на територію Криму. І далі там дуже складна система насправді, так. По-перше, якщо ми говоримо про фільтрацію, було запитання, до речі, попереднє про фільтрацію. Ми знаємо про те, що не всі люди, тобто, по-перше, фільтрація дуже жорстка.
Ну, тобто всі ці роздягання, там, перевірка мобільних телефонів, утримування чоловіків. Про жінок цього не було відомо. Утримування чоловіків в клітці там на етапі перетину адміністративної межі з Кримом. І ми знаємо про те, що не всі люди проходили таку фільтрацію. І один з цих випадків ми описуємо в наших матеріалах, на які можу дати вам лінк. Це, власне, історія про одного з жителів Маріуполя, який зі своєю цивільною дружиною намагався виїхати до Криму вимушено, тому що вони не могли залишатись в Маріуполі через гуманітарну кризу, спричинену вторгненням повномасштабним, і не могли виїхати на підконтрольні Україні території через обстріли, тому вони змушені були їхати до Криму. І, власне, на етапі фільтрації цю людину затримали. І от чому я казала про те, що в Криму зараз ситуація а-ля 2014 рік, це тому, що цю людину тримали кілька тижнів. Наскільки нам відомо, це було в СІЗО Сімферополя без жодних процедур, тобто це не було затримання, не було жодних там арештів, якихось підозр там і так далі. Тобто людину утримували як заручника, але в СІЗО. І я можу сказати, що тільки завдяки там героїчності кримчан деяких просто вдалося добити, іншого слова не знайду, окупаційну адміністрацію, аби зрештою цю людину просто звільнили, скажімо так. Ну, далі там була окрема історія з потраплянням взагалі на материкову частину України, і вона не менш драматична, але принаймні, от що мені здається важливим зараз розуміти про Крим, це те, що от 14-й рік повернувся в сенсі того, в тому числі хаотичного, не тільки структурного порушень прав, не тільки структурних системних порушень прав людини, а ось цих от стихійних, можна сказати, порушень прав людини, які ми там зараз бачимо. Але все ж таки є люди, які цю фільтрацію зрештою проходять, і тут, от, ну, знову ж таки, якщо тут є колеги з Грузії, мені дуже було цікаво від вас почути верифікацію цього, тому що я про це чула від інших колег, власне, грузинських, я думаю, що я це можу на це також посилатися і говорити про це, про те, що принаймні те, з чим стикаються люди зараз, ми чули це від кількох, які перетинають адмінмежу з Кримом, це примусове підписування свідчень, адресованих Слідчому комітету Російської Федерації, про те, що це Україна вчиняє воєнні злочини, ну, зокрема в Маріуполі тут іде, що це Україна обстрілює цивільні об'єкти, що це Україна обстрілює там цивільних мешканців. І от я точно пам'ятаю, що про такі історії йшлося в 2015 році щодо ОРДЛО. Зокрема, от на Луганщині, так, коли люди вимушено виїжджали, знову ж таки, на територію Російської Федерації, тому що, щоб виїхати на територію підконтрольного уряду України, потрібно було просто проїхати через поле бою. Так, тому вони вимушено виїжджали до Росії, аби врятуватися від обстрілів, і їх так само примушували подібні документи підписувати. Ну і це дуже цікаво, насправді, як далі їх Росія використовуватиме, тому що ми знаємо, що там є цілий сюрреалістичний світ взагалі російських кримінальних проваджень, всіх, які стосуються там геноциду в Україні. Ну, але, звісно, ми самі собі таке робимо, там, ну, і таке інше, так, ми всі про це знаємо. Але з іншого боку, ми розуміємо, що Росія потім може спамити цими фейковими заявами, а на секундочку, у цьому випадку йшлося про 20-сторінковий документ з цими фейковими свідченнями, тобто це там не на сторінку заява. Вона може спамити і таким чином блокувати роботу, наприклад, Міжнародного кримінального суду, так, відправляючи туди ці свідчення, або, наприклад, Європейського суду з прав людини в рамках міждержавних спорів України, Російської Федерації. Тому це також такий інструмент, і він, мені здається, прикметний, що от зараз він також використовується. І те, що ми знаємо, кажучи про кількість людей, що переважно все ж таки наші громадяни, які потрапляли в Крим,
які змушені були евакуюватися через Крим, вони не затримувалися там. Так, це те, про що нам говорили люди, з якими ми спілкувалися. Тобто вони використовували Крим як транзитну зону. З Криму вони виїжджали до Російської Федерації. З Російської Федерації вони виїжджали там в треті країни, скажімо так, це там Грузія, Вірменія, країни ЄС дуже часто. Тому, але все ж таки люди, які претендували там або претендують на якусь підтримку, на статус тимчасового захисту, так, або на статус біженця, але це дуже рідко, так, вони, власне, стикалися з цією системою притулків тимчасових, так, навіть згідно з російським законодавством, якщо подивитися якісь регулювання, людина, яка хоче отримати цей так званий тимчасовий притулок, у неї забирають український паспорт і видають їй Фількіну грамоту, скажімо так. І ми загалом бачимо, кажучи про, і власне ці шелтери, так, або місця, де люди утримуються та в рамках отримання тимчасового притулку, те, що ми чуємо від людей, скажімо так, які нам допомагають отримувати інформацію, це те, що вони є закриті, туди немає доступу. Людям, які там знаходяться, рекомендують наполегливо не спілкуватися ні з ким, не виходити на зв'язок із зовнішнім світом. Так, і ну, зрозуміло, що це політика, на мій погляд, спрямована на те, щоб передусім ізолювати кримчан від інформації про те, що насправді відбувається на материковій частині України. З іншого боку, ми бачимо, що в принципі Російська Федерація не зацікавлена в тому, щоб надавати там статус біженця. Ну, це взагалі дуже рідкісне явище, і навіть ці тимчасові притулки, вони швидше зацікавлені, тобто ці статуси, так, вони швидше зацікавлені в тому, щоб якомога швидше видати цим людям російські паспорти. Так, ми бачимо, що це зараз відбувається в Херсонській області, зростає кількість пунктів отримання російських паспортів, і, на жаль, люди звертаються до них просто тому, що вони, ну, це пов'язано з потребами виживання, наскільки ми також розуміємо, тому що, отримавши цей російський паспорт незаконний, вони можуть отримувати певну там соціальну гуманітарну допомогу. Так? І ми бачимо, що Путін видав указ, який стосується того, щоб, скажімо так, спростити так отримання громадянства, в тому числі на цих новоокупованих територіях. І, власне, ми розуміємо, що в подальшому, знову ж таки, це таку міну закладає для України з точки зору реінтеграції, деокупації цих територій. А саме, ну, у зв'язку з цим, очевидно, ця політика і відбувається. Ну, окремо слід сказати, згадати про дітей. Знову ж таки, ми цим питанням дуже глибоко не займаємося. Але так само тут є те, що ми, в принципі, бачили в Криму спершу після 2014 року, потім в ОРДЛО, знову ж таки, після 2014 року. А зараз ця політика поширюється і на новоокуповані території, де відбувається, ну, буквально викрадення дітей, так, і або присвоєння їм російського громадянства. Знову ж таки, відповідний указ виданий Путіним, тому тут якби зрозуміло, до кого, так би мовити, апелювати. І скажу також про кримських татар, можливо, на останнє, тому що ще, можливо, будуть якісь запитання. Ми бачимо, що паралельно із попередніми негативними тенденціями, пов'язаними з переслідуванням кримських татар, так, зокрема, всі ці політично мотивовані справи, кажучи про цифри, те, що нам відомо, це зараз 138 осіб, ув'язнених з політичних мотивів на території Криму, окупованого, або Російської Федерації, і 105 із них – це кримські татари. Тобто, ну, тренд зрозумілий. І зараз ми бачимо, що йде таке спеціальне, можна сказати, переслідування кримських татар і на новоокупованих територіях. І от, до речі, що дуже цікаво, мені здається, і підкреслює, можливо, особливе ставлення, і хоча я не знаю, як це інтерпретувати, це те, що, приміром, викрадені кримські представники кримсько-татарського народу на території Херсонщини
вони також потрапляють до Криму, але не в якості заручників, які не проходять ніде, не арештовуються, не затримуються офіційно, а вони на території Криму офіційно заарештовуються і звинувачуються в участі в батальйоні імені Номана Чолебіджихана. Так? Росія паралельно з цим визнала цей батальйон терористичною організацією, тобто, відповідно, ось цей маркер дуже працює. Так? Мені здається, за, можливо, 2 винятками кримські татари, які є політично ув'язнені з політичних мотивів, звинувачуються саме в тероризмі. Ну, це окрема взагалі тема, і це не випадково. Так? Тобто це абсолютно також свідома політика для того, щоб ось такий маркер створити і таку печать, можна сказати, поставити на кримських татарах, як в радянські часи було зі зрадниками, колаборантами, так і тепер тільки з тероризмом. От дуже коротко просто скажу, знову ж таки, можу цими матеріалами поділитися, що це дуже важливо, і ми багато часу присвячуємо тому, щоб відстежувати всі ці сигнали спротиву в Криму. І вони тривають з 24 лютого, буквально з першого дня повномасштабного вторгнення вони тривають. Чесно кажучи, для мене самої це стало сюрпризом, відкриттям і несподіванкою. Кількість таких акцій або таких проявів. Знову ж таки, коли ми кажемо про акції, ми не маємо на увазі масові акції. Це зараз в Криму просто неможливо, і я не бачу для цього ресурсу, тому що ми розуміємо, що 8 років цю територію заливали бетоном, тому ні про які масові виступи, на жаль, зараз не йдеться, принаймні зараз. Але, як не парадоксально, але ось ця вся трагедія зараз, яка розгортається на материковій частині України, вона в уявленні кримчан, за моїм враженням і за деякими відгуками, перетворюється на ситуацію, яка дає шанс Криму на звільнення, на деокупацію найближчим часом. І тому, мені здається, більшою мірою відбувається така активізація. Так? І от ви бачите в презентації тут перелік, це не повний навіть перелік населених пунктів, де так чи інакше якісь відбуваються або акції, або люди висловлюються якось, або тобто в дуже різних формах, але все ж таки ці сигнали підтримки є, і вони надзвичайно важливі. І спеціально під це, звісно, Російська Федерація ухвалила 4 березня зміни до і адміністративного, і кримінального кодексів щодо так званої дискредитації Збройних сил Російської Федерації, і це зараз стаття, яка дуже масово в Криму використовується. От Кримський процес, правозахисники оновили нещодавно звіт свій і нарахували там під 90 цих випадків, а насправді їх збільшується кількість щодня. І переважно це адміністративне переслідування, на щастя, хоча є випадки і кримінального, і за цією статтею, і за іншими статтями. Так, всього ми кажемо, що після 24 лютого не менше 100 таких виявів солідарності в різних формах, починаючи від жовто-синього манікюру, і за це людину притягли до відповідальності адміністративної, і аж до коктейлів Молотова, які летять в окупаційні органи влади або у військкомати, або там розбиті шибки в автомобілях з літерою Z, тобто є і таке в Криму, так? І чесно скажу, це дуже нас в тому числі надихає на продовження роботи, скажімо так. І я думаю, що кількість таких акцій може навіть зростати, і, можливо, в певний момент навіть будуть якісь масові акції, які зрозуміло, що зараз окупаційною владою просто заборонені, навіть одиничні на акцію людина не вийде, з наближенням української армії до Криму. От справді, я думаю, що нас ще Крим в цьому сенсі може приємно здивувати. Так, і мене організатори попросили сказати, от що можна робити, яким чином підтримувати, так, тому що йдеться про, власне, якусь міжнародну солідарність. Так, мені здається, що я тут тільки про одне, тобто донатити на ЗСУ – це завжди актуально, і це також не можна не рекомендувати, але
Насправді, я думаю, що оскільки тут дуже багато є представників академічної спільноти, я просто поділюся з вами своїм болем, тому що в мене є досвід, звісно, там навчання в Україні, в українському виші, але в мене також є досвід навчання на американській програмі, яка базувалася в Римі, і де мені пощастило спілкуватись і бути разом із представниками різних регіонів в світі. Так, це в тому числі країни Латинської Америки, Карибського басейну, це країни Африки, країни Південно-Східної Азії. І, ну, і, власне, бути в рамках академічних американської системи. І я побачила з одного боку, що, в принципі, українська призма, українська точка зору, ну, будемо так говорити, так, вона просто відсутня. Українські дослідники навіть відсутні в дуже багатьох важливих академічних центрах і інституціях, і, відповідно, там немає взагалі досліджень щодо України, і, зокрема, щодо там міжнародного збройного конфлікту на території України. І з іншого боку, ми дуже, тобто нас немає фактично в тих регіонах, про які я сказала, на інформаційному рівні. Так, і тут мені здається, що в принципі тут потенціал передусім якраз з боку, ну, і окремих дослідників, і окремих дослідницьких інституцій. Я хочу сказати, що ми зі свого боку також зараз, ну, ведемо розмови з особами відповідальними в державі за цей напрямок, так, аби говорити про якісь стипендії окремі, про якісь можливості, які дозволять, скажімо так, українським дослідникам або дослідникам міжнародним фокусуватися на темі України в західних і не тільки західних, у важливих, скажімо так, освітніх академічних центрах. І, звісно, ми розуміємо, що це не просто там академічна сфера, що в країнах там Північної Америки, в країнах ЄС академічна спільнота має прямий вплив і на громадську думку, і на осіб, які ухвалюють рішення, просто продукуючи аналітику, продукуючи експертну якусь думку, матеріали і так далі. І мені здається, що це дуже важливо, що це величезна складова нашої перемоги. Йдеться не про пропаганду якусь, так, а про можливість комунікувати якісь наративи, які от просто були затиснені всі ці роки, тому що якщо ви подивитесь на якісь там Russian Studies, так, Eastern European Studies, Slavonic Studies, там просто російська призма превалює, от і все, так, хоча вона академічна начебто, так, і начебто там не підкопаєшся, але, ну, там просто немає уявлення про суб'єктність України, от в чому проблема. І тут дуже важлива роль академічної спільноти, тому я закликаю вас, ну, принаймні, ну, наскільки у вас є можливість, я розумію, що це зараз складно, але і комунікувати зі своїми закордонними колегами, пропонувати там якісь заходи спільні, ну, на що вистачає, власне кажучи, ресурсу, ось цю роботу здійснювати. Вона, я думаю, є дуже важливою, стратегічною. Ось, ну і, власне, тут в кінці моєї презентації є деякі посилання на джерела, але, ну, я думаю, що організатори вам їх надішлють, і ви зможете тоді, якщо вам буде потрібно, якось їх взяти в роботу і користуватись ними. Ну, наразі дякую і готова відповісти на запитання. Дякую, Марія, за вашу презентацію. Можна і поки що закрити тоді. І я нагадаю, що у нас є можливість розглянути декілька запитань, тому, будь ласка, але дуже мало часу, тому я дуже прошу вас керувати запитання до чату наразі. А зараз я хотів би дати слово пану Євгену Захарову, який є директором Харківської правозахисної групи. Пане Євгене, знаю, що ви хотіли би дещо прокоментувати. Також ми будемо раді почути вашу експертну думку. Дякую, Назарію. Добрий день всім. Я хочу подякувати Марії Томак за цікаву доповідь, за її висновки, пропозиції і так далі. У мене єдине тільки зауваження, що я не думаю все ж таки, що штучний голод є елементом російської політики. Вони знищують наше зерно і не дають ввозити не для того, щоб голод був. Голоду у нас немає з цього приводу. А просто для того, щоб нашкодити нам і тут. Ось.
Справді мали місце елементи голоду в Маріуполі, на деяких інших окупованих територіях, але вони не носили характер штучно створеного такого вже, я б так би сказав. Ну, тобто тут я не погоджуюсь. А загалом все інше було доречно. Я хочу дещо додати про окуповані території, окрім Криму. Ну, по-перше, хочу навести певну статистику зникнень на окупованих територіях. В нашій базі даних, які веде наша організація разом з іншими організаціями, де вже на сьогоднішній день близько 13 500 епізодів злочинів, в яких ми вбачаємо ознаки воєнних злочинів. Так от в цій базі близько 2000 зникнень саме на окупованих територіях цивільних людей. І з них близько 600 зникнень є насильницькими. І оце справді є елемент політики. Марія про це трохи говорила, я це хочу дещо, так мовити, загострити і звернути на це увагу, оскільки справді досвід показує, що насамперед це спрямовано проти місцевих активістів, підприємців, журналістів, вчителів, депутатів міських рад, ну і так далі, і так далі. Деякі з них звільнюються різними шляхами, але багато хто досі невідомо де знаходиться. Найбільше таких людей в Харківській області, більше 1000, більше ніж 600 в Херсонській області і більше ніж 200 в Запорізькій області. В решті областей їх значно менше. Далі хочу сказати про наших військовополонених. Це окрема велика проблема взагалі. Тут хочу додати, що обміни, які відбуваються, вони відбуваються в Севастополі саме. І тому в Севастополь тих військовополонених, які плануються до обміну, їх туди привозять заздалегідь, щоб їх трошки підлікувати, підкормити, щоб після обміну вони мали більш-менш пристойний вигляд, а не той, який мають всі українські військовополонені, які, слід це добре розуміти, які утримуються в дуже поганих умовах, їх і погано годують, їх не лікують, вони не мають абсолютно ніякого зв'язку офіційного з зовнішнім світом. Ну, тут можна про це багато що говорити, у мене просто нема часу. Ну, головне – це те, що вони не можуть повідомити, більшість з них, де вони знаходяться. І друге – це те, що їх вивозять в Росію. Це можна зараз сказати, що багато яких військовополонених вивезено в слідчі ізолятори та колонії, провінційні колонії в Курській, Білгородській, Ростовській і Брянській областях. Там вони тримаються окремо від в'язнів, які там перебувають, і, умовно кажучи, вони тримаються під контролем російської ФСБ. Все це, це йде паралельно з тими обмінами, про які ми знаємо, але ситуація така, що можна очікувати, що готуються судові процеси в Росії проти наших полонених, де на них будуть вішати абсолютно всі гріхи. І насамперед тероризм. Мабуть, що так. Далі, що хочу сказати трошки про те, що говорила Марія про переслідування в Росії, в Криму, зокрема, який вважається російським, Російською Федерацією, і в інших регіонах також, окрім тої статті, про яку казала Маша, а саме дискредитація російської армії. А я зауважу, що станом на 10 липня було затримано 16 334 особи в Росії, які діяли таким чином, що їх затримали.
і 2876 осіб були, їм було присуджено штрафи або до 15 діб адмінарешту. І ця стаття справді після трикратного такого адмінпокарання слідує вже кримінальна стаття. Так от, окрім цього, ще є ще одна стаття, яку ввели на початку березня, це за розповсюдження наклепницьких відомостей, які порочать Збройні Сили Росії. І тут не потрібна адміністративна преюдиція. Тут одразу ці справи відкривають проти росіян. Таких кримінальних справ вже загалом і по цих двох статтях їх більше, ніж 200 на сьогодні в Росії. Тим не менше, слід сказати, що в тих чи інших формах ці протести не вщухають. На нашому сайті ви можете подивитись щотижневий дайджест російських протестів проти війни в Україні українською та англійською мовою. Крім того, хочу вам сказати, що у нас є 3 аналітичних таких статті щодо зникнень окремо в Харківській, в Херсонській та в Запорізькій областях, які забирають 98% всіх зникнень. Там в цих публікаціях є докладна інформація на цю тему станом на 24 червня цього року, тобто за 4 місяці війни. Звичайно, ми пізніше будемо робити апдейт, оскільки ситуація розвивається таким чином, що це все продовжується і продовжується, і вже можна сказати, що це елемент політики. Ще одну річ я хочу зауважити дуже суттєво, на мій погляд. Аналіз матеріалів в нашій базі загиблих від застосування стрілецької зброї, він показує, що те, що було в Київській області, те, про що широко відомо, коли вбивали чоловіків від 18 до 60 із зв'язаними руками пострілом в голову. Так от, так само вбивало чоловіків із зв'язаними руками пострілом в голову і в інших областях, в інших окупованих територіях. І в Харківській області, і в Херсонській, і таке було в Запорізькій області. Тобто, можна зробити певний висновок того, що це, так мовити, це відбувається відповідно до певного плану і певного наказу. Ми тільки поки що не знаємо, якому саме. Все, я боюсь, що я і так забрав багато часу, я, так мовити, не є тут доповідачем, можна ще багато говорити про різні проблеми, зокрема про фільтрацію, де в цьому можна присвятити просто окрему тему, як це відбувається. Я тільки зазначу головне, що досі абсолютно невідомо, куди зникають люди, які не пройшли фільтрацію. Де вони сьогодні, чи живі вони, невідомо. Можна вважати, що вони утримуються під вартою в ОРДЛО, в певних місцях, і їх будуть там піддавати суду за щось. Про декого відомо, що когось там вивезли в Росію. Але все це уривчасті такі факти, які поки що не складають цільної картини. І це, можливо, одна з найбільших проблем, яка є. І наостанок ще добавлю, що у нас є таке ще велика стаття на сайті про стан українських біженців в Росії. Ті, хто поїхали в Росію, що з ними там відбувається, які в них є проблеми. Теж тим, хто цікавиться цією історією, яка прямо пов'язана з окупованими територіями, можете подивитися. Я зараз напишу в чаті лінк на наш сайт, а ці статті ви вже
знайдете, якщо захочете. Дякую. за Дякую, увагу. пане Євгене, за ваше доповнення. Я вже в чат розмістив посилання на сайт Харківської правозахисної групи, Добре. то я переконаний, що там дійсно наші учасники і учасниці зможуть, зокрема, знайти корисні матеріали. І плюс також ми надішлемо обов'язково посилання ті, які пані Марія нам надала. Марія, чи маєте ви ще 10 хвилин з нами побути? Так, запитав, да. за 20 хвилин я ще... Так. Чудово. Я тоді перепрошую, але у нас було ряд запитань в чаті, і насправді ви відповіли в по ходу презентації про, наприклад, ув'язнених, про стан їх утримання тощо, але є декілька, які, мені здається, важливо прокомунікувати. І перше з них – це був коментар з приводу того, що люди можуть брати добровільно участь на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму, в складі Збройних сил Росії, то я хотів би вас прокоментувати про примусову мобілізацію. Чи можемо говорити про те, що є добровільною така участь взагалі? От ваші думки з цього приводу. Так, давайте будемо чесними. Такі люди, звісно, є. Є люди, які в 2014 році перейшли, зрадили присязі, перейшли до російського війська, так. Таких людей, на жаль, немало, і вони, до речі, так само гинуть. От особливо в перші дні війни, коли були цей активні такі наступи з Криму, там були задіяні в тому числі ці військовослужбовці, і дехто з них загинув. І є люди, тобто ми знаємо, що є люди, які підписують контракт і таким чином беруть участь у війні, але умови підписання контракту, це теж, я би сказала, що це не завжди, вони добровільними є, так? І часом це відбувається через просто промивання мізків, так? Часом якісь є інші обставини, які можуть людей змушувати цей контракт підписувати. Але я не можу з вами також не згодитися в тому сенсі, що є люди, які йдуть на це свідомо. Я це розумію абсолютно і з цим погоджуюсь. Але я хочу також привернути увагу до того, що якраз до питання колонізації, так, вже, можливо, не суто в такому правовому сенсі, а можливо, більше в політичному. І я вас запевняю, що на превеликий жаль, якщо ми зараз найближчим часом не звільнимо Херсонську область, Херсонщина, яка абсолютно нас всіх вразила спротивом, який і досі триває. І там теж знайдуться люди, які підуть добровільно або добровільно, і оскільки зараз їм вручають ці російські паспорти, так, то вони можуть приєднатися до окупаційної армії. Але це проблема не в тому, що ці люди, я думаю, тобто кожен має понести відповідальність, так, в тому числі за воєнні злочини, злочини проти людяності. Але проблема головна в тому, що ця територія колонізована, так, окупована, і що ці люди використовуються просто як ресурс, як гарматне м'ясо. І от чим далі буде просуватися, сподіваємося, цього не буде, російська армія, тим більше територій буде захоплено, і тим більше наших людей будуть, на превеликий жаль, воювати проти власної країни, власних співвітчизників. Я не думаю, що ви знайдете в історії нашої цивілізації приклади, коли якісь території були захоплені, і люди там просто жоден потім не використовувався таким чином, так, агресивними державами, агресивними арміями. Це закон жанру. І тому задача, мені здається, тут все ж таки говорити про те, яким чином звільнити ці території, деколонізувати їх, а так, аби не було можливість у агресивної держави більше використовувати наших людей як ресурс. Дякую, Марія. І було на запитання також про правову допомогу, яка надається людям на тимчасово окупованих територіях, бо тут більше в контексті Криму можна буде сказати, то чи можна отримати певну правову допомогу і, можливо, коротко ви могли би також прокоментувати тут питання ролі міжнародних організацій, які тримають тематику прав людини у фокусі.
Ну, от якраз щодо міжнародних організацій, тут дуже довго можна говорити, але ну, тобто, скажу, що з нашого боку ми дуже активно намагаємося комунікувати якраз з міжнародною спільнотою, ну, передусім на рівні політичному, загальнополітичному, не правовому в нашому випадку, просто щоб актуалізовувати тему Криму, зокрема, так, в цьому загальному контексті повномасштабного вторгнення. І, звісно, це я знову ж таки я розумію абсолютно критичне ставлення до якихось міжнародних організацій, що можна було там робити більше, але мені здається, що дуже важливо працювати принаймні з тим, що є, так і це вже дуже непросто. Можу сказати, що ну на 80%, мабуть, мій робочий ресурс ну, спрямовується на те, аби от комунікувати, в тому числі з міжнародною спільнотою, там з посольствами, з якимись ООНівськими структурами, з Радою Європи і, власне, комунікувати тему Криму з боку України як держави. Хоча паралельно, звісно, існують громадські організації, і це взагалі ключовий був актор ну, протягом усіх років з початку війни, який, власне, докладався до того, щоб ця інформація звучала і передавалися відповідні дані. І я хочу сказати, тому що це відповідає також на попередні запитання, які були, що просто звертаю увагу, що якраз на рівні Мінреінтеграції зараз є цей механізм, певна програма щодо відновлення пошкодженого, зруйнованого майна, так, і ви можете відповідні звернення подати до Мінреінтеграції з тим, щоб отримати відшкодування. Там певний є ліміт, але все ж таки хоча б якась активність з цього боку є. Ну і також, мені здається, дуже важливо, хоч це все здається дуже безперспективним, але все ж таки повідомляти там про факти і незаконних затримань, утримувань до правоохоронних органів, так, і там або про якісь там факти незаконного там відчуження майна. І було питання про це в чаті, мені здається, дуже важливо сказати, що після деокупації, звісно, ваше майно, там і земельні ділянки, і будинки, ну, тобто будуть повернуті, тобто це навіть не обговорюється і це не є предметом якоїсь дискусії, про це також дуже важливо говорити. Ну, існують механізми безкоштовної правової допомоги. Мені здається, що у випадку з Кримом це досі можливо там звертатися до там адвокатів, наприклад, або там до якихось Кримської солідарності. Так, це ініціатива, яка в принципі може якусь правову допомогу надавати. Що ж до інших тимчасово окупованих територій, то, ну, на жаль, ми розуміємо, що там просто механізми жодні правові станом на зараз просто не працюють. Тому, на жаль, тут, але мені важливо підкреслити те, що важливо це все документувати, так, тобто все ж таки звертатися попри все в правоохоронні органи, аби у них ця інформація була, тому що це важливо в тому числі з точки зору якихось механізмів захисту прав в подальшому. Дякую дуже, Марія. Я перепрошую, що ми не маємо часу, на жаль, розглянути ті питання, які от зараз починають надходити. Ми просимо вас в формі зворотнього зв'язку, а я вже розмістив посилання в чаті на неї. Поставити ці запитання також, і ми в своїй діяльності вектору прав людини і наших партнерів завжди намагаємося сформувати тематику наших наступних освітніх просвітницьких заходів, виходячи з ваших потреб, з ваших запитів. Тому, будь ласка, поставте всі запитання, які вас турбують, по цій тематиці, можливо, дотичній, і ми обов'язково будемо шукати можливість провести додаткові заходи, на що також в межах цього проєкту будуть передбачатись певні. І Марія, Марія. Так, Назарю, я просто хочу, якщо можна, 20 секунд, просто всім подякувати. Мені дуже лестить ваша Я ще увага. хочу одне питання від себе поставити. Добре, так. Ще маю 1 хвилину якраз на це. Я, готуючись до нашого сьогоднішнього заходу, почав згадувати, коли ж ми з вами познайомилися, Марія. Ясно, мені легко було знайти точну дату. Це було 7 березня, значить, десь підконуться 2013 року було. І я тоді з моїми колежанками проводив в Києві акцію солідарності з китайським дисидентом Лю Сяобо.
який є Нобелівським лауреатом, але був ув'язнений за свободу, за свої переконання і поміщений в в'язницю. І рідкий випадок, коли Нобелівський лауреат не отримав свою премію, не міг на неї потрапити через ув'язнення. І однією з журналісток, яка туди прийшла, була тоді Марія якраз. І я хотів запитати вас, Марія, а чому для вас тема солідарності взагалі важлива? Особисто, і на вашу думку, чому вона важлива зараз? Чому важливо людям, які беруть участь в наших заходах з інших країн або дивляться записи, ми вам передаємо привіт з Молдови, Грузії, Вірменії, з інших країн у нас вже були учасники та учасниці. Чому для них також може бути важлива тема солідарності навколо України і прав людини? Так, дякую, Назарію, за цей спогад. Справді, так і було, підтверджую. Мені здається, що без солідарності неможливо собі уявити якусь боротьбу ефективну з злом, умовно, в лапках. Під злом я маю на увазі авторитарні режими, так? І от я теж маю історію цікаву, просто у відповідь на твою історію скажу, що для мене колись було там теж таким проривним усвідомленням, якраз під час одного з заходів ми проводили спільно точніше, ми залучили до одного з заходів, ще працюючи в громадському секторі правозахисника із Сирії, який розповідав про якісь речі, ті, які відбувалися в Сирії, про порушення прав людини в Сирії, воєнні злочини. І от він раптом сказав про те, що якщо ми об'єднаємо зусилля, то ми принаймні зможемо якимось чином ефективніше протистояти Російській Федерації, яка надавала там суттєву, принаймні на цій ділянці, яка надавала суттєву підтримку. І ми бачимо зараз дуже схожі, власне кажучи, багато хто про це каже, паттерни воєнних злочинів в Сирії і в Україні на новоокупованих територіях або, власне, з повномасштабним вторгненням. Тому мені здається, що в принципі цього складно уникнути. Так, і я думаю, що це, якщо ми хочемо так якимось чином, все ж таки, принаймні для початку з Російською Федерацією розібратися. Тому абсолютно, і навіть на рівні практичному, це думка банальна, але на рівні практичному практики, які використовуємо ми, вони, тобто свого часу ми щось запозичували у інших правозахисників, так, і ми зараз також можемо ділитися цим досвідом. І просто скажу, я хотіла якось цю тему згадати, не змогла знайти місця в презентації, але тут скажу, що якраз на днях був проведений так званий форум свободних народів Росії, де йшлося про деколонізацію Російської Федерації. Всім дуже раджу подивитись, там дуже багато цікавих дискусій було, власне, за участю представників корінних народів і різних етнічних груп Російської Федерації. І один з учасників говорив про те, що, здається, це там я чула, так, про те, що взагалі рух там в їхньому регіоні пов'язаний із якоюсь деколонізацією, взагалі федералізацією, так, рух до того, щоб отримати якісь права, як там етнічної групи або корінного народу, був пов'язаний із тим, що якийсь там колись українець до них приїхав і почав ділитися досвідом, значить, громадянської активності. Так, тому можете це сприймати як ще одну рекомендацію. Тому, власне, я думаю, що це є дуже важливим, і цього не можна недооцінювати навіть і на рівні якомусь такому загальної підтримки, і на рівні суто практичному. Дякую, Марія. Дякуємо вам за те, що погодилися сьогодні стати спікеркою нашого вебінару. Ми тоді будемо вас відпускати, а в мене ще буде декілька... Дякую за запрошення. Я просто також подякую зі свого боку ще раз всім, особливо тим людям, які приєдналися з окупованої території. Для мене це взагалі найбільша честь, і я сподіваюся, що скоро ми будемо всі на підконтрольній уряду території, і що ми будемо вже працювати з реінтеграцією, що також окрема складна тема було питання про реінтеграцію, про перехідне правосуддя, знову ж таки окрема тема. І також хочу окремо панові Євгену подякувати за те, що ви прийшли в онлайні, так, і за ваші цінні коментарі. Я також з усіма з ними погоджуюся. Тому всім дякую і організаторам також. Дякую, я нагадаю...
учасникам і учасницям, що з нами сьогодні була Марія Томак, керівниця служби Кримської платформи у структурі представництва президента України в Криму. Декілька останніх таких слів. По-перше, Марія згадала про українців, які ділились досвідом і тому подібне. Я з цього приводу хотів би черговий раз звернути вашу увагу, що у нас були попередні вебінари на тематику історії прав людини, і один з них був вебінар про історію правозахисного та дисидентського рухів в Україні. Спікером був пан Вахтанг Кіпіані, відомий журналіст і історик. Він також цьому присвячував велику увагу, тому якщо вам буде цікаво подивитися про взаємозв'язки між дисидентськими правозахисними рухами в різних країнах, то обов'язково раджу переглянути запис цього вебінару. Він доступний українською мовою з субтитрами також іноземними мовами. І декілька слів на завершення. Я знову ж таки запрошую вас заповнити форму зворотнього зв'язку, продублював знову посилання в чат. Там нам дуже важливо буде дізнатися, що ви думаєте про сьогоднішній захід, також ваші ідеї для наступних. Також вже бачу, що багато людей приєднуються до нашого чату, в якому ми учасники та учасниці з заходів з України, Грузії та Молдови приєднуються до нього, присутні, і ми там ділимося новинами по проєкту, а також певними ідеями для солідарних дій. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. Наступний слайд, будь ласка. Я також нагадаю, що наш ряд вебінарів пройшли, але нас ще буде один вебінар в кожній з країн в Україні, Грузії і Молдові. Відповідно, ви можете взяти участь, якщо володієте англійською мовою, в грузинських і молдавському вебінарі, або ж в нашому українському, якщо ви говорите українською. І це буде вебінар, присвячений історії та сучасному стану міжнародного права щодо біженців, біженок, шукачок притулку. Будемо говорити про те, як розвивалося це право, чому, і, власне, його актуальність і контекст в сьогоднішній українській ситуації. І також незабаром ми вже будемо оголошувати такий конкурс, ми його називаємо конкурс слідів солідарності та прав людини в громадах. Що це таке? Це, власне, ми запропонуємо вам після отриманих знань подивитися, як в межах населених пунктів, де ви перебуваєте, відображена історія прав людини, солідарності, можливо, в певних назвах вулиць, площ, пам'ятників тощо, і поділитися такими слідами з іншими людьми з інших країн. Ми проведемо такий конкурс, там будуть певні призи також, і зможемо поділитися результатами серед різних країн. Тому запросимо вас обов'язково, слідкуйте за анонсами. Насправді це все. Я на завершення хотів би також подякувати знову нашим партнерам нашого проєкту. Нагадаю, що сьогоднішній, власне, вебінар було проведено громадською організацією «Вектор прав людини» у партнерстві з громадською організацією «Світ толерантності» з Грузії та громадською організацією «Промолекс» з Молдови в межах проєкту «У пошуках солідарності» за підтримки Фундації будинків прав людини та фінансової підтримки Європейського Союзу. Запрошуємо вас дивитися записи інших вебінарів, брати участь в наступних активностях, а також проводити певні солідарні дії навколо України, навколо питань з правами людини в інших країнах, тому що тільки так, як сьогодні говорила, зокрема, Марія, ми зможемо досягти результатів і побороти щось більше, що нам простоїть, тому, що порушує права людини. Дякую усім за увагу з свого боку. І тоді